День усіх закоханих відзначатимуть українці 14 лютого. Напередодні свята усі в пошуках найкращого подарунку для своєї другої половинки. Можливо, щось солодке, квіти якісь, букет. Напевно, я просто провела разом вечір, не знаю. Або подарувала, можливо, якісь... Ну, точно не щось банальне хотілося. Але так, то, чесно, ніколи не задумувалася над таким питанням. Напевно, треба знати просто добру людину і підбирати те, що подобається. Цукерки, Рафаело. Нормально. Закоханої немає, але маю жіночий колектив, то буду дарувати, напевно, якусь коробку цукерок, щось такого плану. Ми зараз живемо в такому більш практичному світі, вже наші, любов, Мерков, так кажуть, підійшли трошки на другий план, більш практичні речі. Тобто це... Ну, в даному випадку розкрию вам секрет, це буде бритва для бриття. Електрична, там супермодна, таку, як вже давно хотів. Напевно, парфуми якісь або прикраси, щось такого. Квіти, може якісь, не знаю, солодощі якісь, отаке. Якщо ви ще не визначились із презентом для своєї другої половинки, знайти його можна у магазині подарунків. До нас приходять всілякі і пари, і самотні, і на подарунок. Ну, більшість приходить дівчата все-таки. Купують більш таке щось цікавіше. Хлопці купують більш подушки, подарункові коробки, кружки, щось типу такого. Окрім звичних подарунків, можна обрати щось із ювелірних прикрас. За подарунками до магазину приходять як хлопці, так і дівчата. Не обов'язково робити сюрприз, можна приходити і разом обирати подарунки. Зокрема, наш магазин зараз надає досить хороші акції та знижки. Зараз діє хороша акція на вироби у вигляді сердець, тобто знижка до 15% ще додаткова. І також, якщо хлопець захоче зробити пропозицію своєї коханої у такий хороший день, то він також отримає додаткову знижку на обручки. Також дівчата роблять подарунки для своїх других половинок у вигляді сертифікату на похід до барбершопу. Усі жінки бажають подарувати ідеальний подарунок на свято. І він у нас є. Найкращий подарунок – сертифікат на обрані послуги барбершопу GC. Найчастіше обирають стрижки в поєднанні із стрижкою бороди. А також хорошою альтернативою подарунку є набір професійної чоловічої косметики світових брендів. З досвідом можемо запевнити, що візит в наш барбершоп – це не лише якісні послуги, а й час для себе. Ну і яке ж свято 14 лютого без солодощів та квітів? Наші клієнти дотримуються класику. Це червоні троянди або в боксі, або просто букетиком. Також вже дуже хочеться весни і дійсно багато клієнтів вибирають тюльпани. Не так, звичайно, як на 8 березня, але доволі таки часто беруть тюльпани, просто звичайно на стрічку, навіть без упакування дуже люблять. І також є клієнти, які полюбляють різну екзотику, різні міксові композиції. Зараз дуже часто робимо коробочки в формі сердечка. Втім, зовсім не важливо, який саме подарунок ви зробите. Найголовніше – це робити від душі та з любов'ю. Олеся Мороз, Сергій Савта, телеканал ITV.